Концерт «Просто неба» зібрав майже кілька сотень людей. У середмісті Харкова виступив музикант Сергій Бабкін із піснею, яка вже стала хітом. Далі у сюжеті Олени Веракомської. У парку Шевченка відомий український музикант Сергій Бабкін виконав популярний сингл «Єви і Адами». Відеокліп на цю пісню вийшов у жовтні минулого року. В ньому музикант знявся зі своєю дружиною Сніжаною. Несподіваний концерт біля фонтану зібрав чималу кількість глядачів. Я знаю многие его песни, ну, допустим, из последнего, то, что я постоянно слушаю, это «Де би я», «Адам и Евы», «Крізь сльози». Ну, то есть для меня его творчество очень важно, а так как я учусь на режиссерском факультете, мы очень часто применяем его музыку в своих постановках, так как она очень душевная и она передает абсолютно любое настроение. Супроводжували виступ популярного музиканта професійні танцори. Ми танцюємо танець, його не можна ніяк охарактеризувати якимось определеним стилем. Ми танцюємо в своєму стилі. Ми взагалі супроводжуємо багатьох, якщо не всіх артистів нашої країни на різних концертах. Сьогодні це було неочікувано, що ми проходили повз і застали тут зйомку. І у нас лише позитивні емоції. Я навіть встигла танцювати тут. Так що атмосфера тут незвичайна. Виступ Сергія Бабкіна покажуть на День незалежності на одному з національних каналів. Олена Верокомська, Макс Артамонов, вечірні новини.